Добрий день, шановні глядачі, ми з України продовжуємо далі грати в гру Call of Arms, потихеньку проходити кампанію на хардкорній складності, там навіть супер-хардкорна складність. Потихеньку, як повністю все пройдемо, будемо проходити динамічну кампанію. Хочу глянути, що там за динамічне, тому що багато там пишуть про неї. Так, поїхали. Германія, продовжуємо далі. Пройшли ми кампанію «Великий приз», прийшли ми кампанію «Назад на початок» на хардкорі. Далі в нас кампанія, котру я купував. Це у нас DLC, там декілька DLC купував. Не декілька, всі я купив DLC. Це у нас битва за Севастополь. Поїхали. Так, а, тут знову? Ти серйозно? О, декілька режимів. Це знаєте, якось тут. Декілька режимів, ми пройшли ось цей режим, де все. Давайте все, напевно, виберемо. Так, все, все, all round, все, вірно. Поїхали, брифінг дивитися. Ну, давай, що ми будемо тут? The start of the planned German offensive to take the Caucasus oil fields is only weeks away. However, to secure its flank, the 11th Army first has to take two parts of the Crimea that are still in Soviet hands. To achieve this, the Germans take the Kerch Peninsula in Operation Bustard Hunt during the month of May. With the Kerch Peninsula cleared, the entire 11th Army can now concentrate on taking Sevastopol. Approaching Sevastopol from all sides, the German 11th Army meets stiff resistance from the Black Sea Fleet and the separate coastal army under Ivan Yefimovich Petrov. The defenders have dug in everywhere, and they are backed by around 20 fortified coastal batteries, some of which pack a heavy punch. Progress is slow, and heavy artillery is brought to the front in an attempt to destroy the batteries and punch through to the city proper. In this mission, you will lead the attack on battery number 30, or Fort Maxim Gorky 1, as the Germans call it. You will have our heaviest siege mortar at your disposal. Use it to silence the defenses. The battery's main guns are already out of action. Use your infantry to protect the flanks. Once you have taken out the first line of defense, storm the hilltop and take the fort. We can't allow any more delays in the offensive. Good luck. Дякую. Дякую за брифінг. Коротше, у нас буде ще ота здорова така гармата. 600 мм. Я так розумів, 600 міліметрів. Та в них там гармати такі нормальні, величезні. Нам потрібно буде з лівого і з правого флангу обійти і затиснути їх, я так зрозумів. Яким чином ми це будемо робити, я не знаю. Давайте будемо таким непоспішаючим, потихеньку, темпом, коротше, все виконувати. Непоспішаючи. Якщо навіть я буду однією технікою керувати, нічого страшного, хочу якомога менше, щоб було втрат. Щось мені підказує, що це буде як в тій кампанії «Назад на початок», де там просто якийсь шалений, неймовірний був початок. Багато всього було. Цікаво подивитися, що там за така за гармата величезна. А скільки мені панцирів дадуть? Ну, поїхали, давай. О, господи. Дай Боже. Капець. Ну що, я... Коротше, буду робити такі невеликі рухи, потихеньку. Зараз подивлюсь, що мені буде, як градувати робити. Розвідка, відстріл, розвідка, потім будемо прогрузатися через першу лінію оборони, потім другу лінію оборони і будемо щось робити. Ага. Тобто нам потихеньку спочатку дають. Що ми маємо? Ми маємо одну гармату. Оце що таке? Ага, це кулемет. Два кулемета. Оце я пам'ятаю. Це така бубух, яка дуже сильно, коротше, робить. Підрозділ з медиком один. Підрозділ з медиком другий.
Так, це три. А міномет є? Чи нема? По завданню що треба зробити? Ну. Ага. А ще? Ну, я зрозумів. Коротше, мені потрібно по флангу пройти. В цей бік. Добре. Добре. Поки нічого не чіпаємо, потихеньку. Потихеньку. Я зараз подивлюсь, у кого що знаходиться. Кого б можна було зараз забрати. Щоб ми пішли. Так, так. Це ж в них там і гармати, і все, що завгодно стоїть. Це потім ще мапа буде розширюватися. Ні, мені такі кампанії більш подобаються, чим величезна цей мапа, і зразу такий наступ іде. Де не розумію, що відбувається. Добре, давай оцей підрозділ я візьму. Хтось потрібен мені з біноклем. Ось якийсь спецпідрозділ. Це де? Так. Дайте я на вас подивлюсь. Ну, не дуже ти мені підходиш. Так, це інженери. Чотири чоловіки. Ага, в мене інженерів два підрозділи. Один підрозділ і другий підрозділ. Навіть три. Три підрозділи інженерів. Ось підрозділ. Я не розумівся. Ось це, що за підрозділ. Чотири людини. Ось я зараз подивлюсь швиденько, де може... Медик. Це ні. Це наступальний підрозділ. Медик. Інженер. Медик. Інженер. Ось це, що за хлопчина. Ось це мене. Що це в тебе таке? А ну скажи мені, будь ласка. Оце що в тебе таке? А, все, я зрозумів. Це точно така, як тоді я знаходив у Рососіянушок. Все, я зрозумів. Коротше, можна дуже швидко вивести з ладу техніку. Немає снайперів. Давай тобою піду. А офіцери? Є офіцер. Серйозно? Немає офіцерів? Капець. А на техніки? Коротше, давай. Пішли. Зараз будемо щось дивитися, робити. Потихенько. Да, я подивлюсь. Я не хочу відправляти всіх, так що кому не подобається там, що я не відправляю всіх, там тут он дивить зоти. О, господи, чого тут тільки нема. Ну, умовно, ось звідси би пройти. Ось сюди. І потім туди якось. Тому що якось, якщо сюди йти, то це буде капець просто. Тим паче складність хардкор це таке. Одна помилка і зразу вбивають. Не дуже хочеться. Так, вставай. Давай спробуємо. Ну ось, будь ласка. Я навіть не встиг відійти. Дякую. Наскільки ти далеко стріляєш? А в тебе тільки 8 набоїв, слухай. Давай не будемо використовувати набої на таке. Ось у нас є гармата трохи поменше. І нехай краще вона мене підтримує. А то ми будемо використовувати для чогось іншого. Це просто
Так, скажи мені, будь ласка, куди ти можеш максимально добити? Тобто, умовно, ти сюди не добиваєш. Вмазали, так вмазали. Давай трохи полікуйся. Зараз підемо далі. Та ти диви. Де вони там сидять? Угу. Дякую за підтримку. Дякую. Головне, щоб та гармата не стріляла. Так, потихеньку тепер пішов в той бік. Потихеньку, потихеньку. А потім вже буду підрозділ підводити. На прикриття або ще щось. Тобто, давайте зробимо так. Один буде в розвідку йти, ну, щоб умого менше їх загинуло. А другий буде цей якого підтримувати. Ну, один йде в розвідку, а ті підтримують його. Якщо підтримка неможлива, тому що буває там зенітки або ще якась. Так, нічого не бачу. Нічого не бачиш. Давай потихеньку тут пішов. А як мені крізь це пролізти? Ага. Хочу сказати, треба інженер кликати. А ну постій. Стріляю у відповідь, зараз я інженера візьму. Так, інженер. Давай, вилазь. У мене тут ніяких більше набоїв нема. Так, сюди. Ну, якщо ти зміг пробігти, і ніхто по тобі не стріляв, це вже дуже добре. Зараз будемо потихеньку. Давайте такий собі міні-челендж зробимо, щоб якомога менше загинуло моїх бійців. Такий міні-міні-челендж. Чому би і ні? Мені це більш подобається. Так, ні. О, воно. І ще? А, ось так це працює. Прикольно. А ось тут також ти можеш зробити? Чи це вже можна пролізти якось, чи як? А, ну. Я не бачу, щоб він міг. А, це можна пройти. Все. Тоді будь поки тут. Інженерику, я тебе потім використаю. Так. Є. Ну все. Давай виконувати. Потихенько, не поспішаючи. Зараз ми будемо дивитися, що тут у них знаходиться. Он який зод. Але, я так розумію, він поки заблокований на мапі, так? Вірно. Не будемо поки ризикувати. Тобто, цей розвідує, якщо умовно все нормально, тоді йде зразу підтримка там гарматою, підтримка або підтримка піхотою, і рухаємось потихеньку. Далі. Так, отут вони весь окоп вибили. Я вон бачу, якийсь хлопець знаходиться. Якого я можу умовно прибити? Їх тут навіть два.
Давай спробую. Так, зрозумів. Зрозумів. Це тобі не снайперка. Добре. Це тобі не снайперка. Так, хлопці. Давайте. Просто потихеньку підійдьте і стрельніть туди, куди я вам скажу. Добре? Так, десь приблизно, давай ось тут станемо. Я тобі накажу, щоб ти сам не стріляв. Далі пішу дивитися. Мені потрібно, щоб ти десь сюди Ага. Ти туди не дістаєш. А куди ти можеш дістати? Він може тільки на 160 дістати. Ну давай трохи ближче підійдемо. Спробуємо. Це я вважаю... Оп. Достатньо. Так, ось туди, вірно. І тепер... А, давай. Ось тепер дістають. Ано. Постріл! Дякую. Все. Вимикаю, щоб він не стріляв на свій розсуд. Давай звідси. Пішов потихеньку. Тут немає нікого. Де? Кого там побачили вже? А, там трохи далі ще. Питань нема. Ось так просто покажи. Диви. Якого біса? Ну, ось навіщо ти стріляєш, а? А якщо там гармата? А якщо там ще щось? Зараз як вмаже. Так. Давай сюди. Хлопці, постріл! Чудово відпрацювало. Так. Тепер. Мені цікаво подивитися в окопах. Хтось є чи нема? Потихеньку, потихеньку. У мене є якісь гранати. А, в мене ж ця є. Яка може навалювати. Гвинтівка. По типу як гранати. Хтось мене умовно бачить. Я не бачу. Так, о. Давай зараз заліземо. Я подивлюсь, що в них там знаходиться дещо. Мені потрібні такі гранати, щоб ти міг жбурнути. Так, потихеньку, потихеньку. Так, сюди. Так, є. Де там знаходиться ще? Ось. Ух ти! Ти диви, РГД які новенькі, протитанкова. Так, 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 ну давай. Зараз будемо дивитися. Бинти. Три бинта. О, слухай, це цей комісар. Офіцер. Що там на? Комісар написано. Значить, в нього повинен бути десь бінокль. Вірно? Зараз ми подивимось. Я не знаю, потрібно мені... Лопата чи ні? Зараз. Давай, напевно, без лопати. Навряд чи я буду десь закопуватись. Протитанково РГД це 100% мені потрібно. Ось цю гранату теж 100%. Цю теж. Це що? Димова.
Ну, в мене дві димової є. Давай зараз подивлюсь поруч. Бачу ППШ і все. ППШ. Ну, тільки ППШ бачу. Поруч біля нього. Так, так, там Мосін. СВТ якесь, я не знаю. Що це таке? Треба буде глянути, що за це. Ось це, що це таке. Що це за гвинтівка така? СВТ-40. Може вона краще, ніж моя. Так, поїхав далі. Давай подивимося, що в цього. Давай, дві протитанкових собі заберемо. Диви, скільки в них багато бунтів, я ось дивлюсь. Це капець скільки. Так, димова, бинти. Бинти можна ось так, до речі, зробити. Бунтів багато не буває, коли тебе поранили або ще щось відбувається. Тому бинти я заберу. Так, є. Пішу і далі. Я, до речі, підрозділом лутався. Теж така цікава механіка, тобто, коли витаюся підрозділом, віддається тільки... О, там хтось є. Віддається тільки тим бійцям, котрі потрібні ці набої. Вон, диви, скільки їх сидить. О, так, що тут у них? Ось якась гвинтівка, я бачу. Кулемет. Цікаві якісь у ці гвинтівки. Так, добре. Давай ось так я тебе залишу, щоб ти бачив. Зараз подивлюсь, зможу я їх накрити чи ні. Угу. Так, вони сидять тут. Ага, мені заважає. Тобто, умовно, я не можу їх нічим накрити. Поганенько. Поганенько. Так, що будемо робити? Коротше, давай. Як кажуть, в лоб не поліземо, зате обійдемо це 100%. Питання буде тільки одне. В тому, що цей, коли мапа розшириться звідти, де зараз немає ворога, він може там умовно з'явитися, і це буде дуже погано. Прямо ось дуже-предуже погано. Зараз ми потихеньку протягнемо на відстань пострілу. І як дамо! Потихенько, потихенько. Слухай, я зараз знаю, що напевно зроблю. Так. Ос. Ти якого біса? Кричиш, а? Так, ось сюди залазь. Ну тут умовно каже, що нічого немає. Ну, це таке. Умовно. Так, давай, розгортаємось. І тепер дивимось. Ага. Ну, диви. Ось максимальна відстань. Давай спробуємо фугас. Сюди. О. Фугас. Вогонь. Нормально. Вогонь. Так, все ж таки вони пристрілюються, як ви писали в коментах. Тобто один спочатку тут впав, а другий впав вже туди, куди треба.
на максимальну відстань. І це все залежить від того, яка в них ефективність. Ось бачу, у них зараз 100% ефективність. Так, знаєш, що я, напевно, зараз зроблю? Ви, напевно, давайте сюди ось вниз. Умовно, щоб сховатися можна було. І там вже будемо працювати. Так, інженер. А ну іди сюди. Да, я отут краєчок мапи подивлюсь. Ну ось окопи є, але там нікого немає. Бліндаж. Головне, щоб вони там і не з'явилися. А то я пам'ятаю таке в іграх. Нічого нема, нема, а потім таке опи, там все є. Так що давай ось тут побудемо. Вірно. Де ти там, хлопче? Молодець, поїхав розвідувати далі. Де би знайти нам бінокля? Так. Бинти подивись. Гарна тут точка для відстрілу, я скажу. Так, а ну давай подивимось. О! Гранати. І ось бачиш, у нього ось магазин. Магазин. Невже датує, що я думаю. Так, забираємо бинти. Один бинт, другий бинт є. Будемо зразу так і лутатися, і розвідувати потихенько. Так, тут нікого немає. Добрий день. Він навіть не зрозумів, що відбулося. Зараз ось тут ще подивлюсь. Так, добре, тепер пішов туди. Ось бачиш, а якщо б я пішов би вперед, вони б мене простріляли з цих би бліндажів. Від мене б нічого не залишилось би. Так, ну давай ось тут. Опа! Кулемет. Кулемет. Ага. Ага. Добре, у вас тут захист, що я можу сказати. Так, твій вихід. Давай. Розгортайтеся. І поїхали. Ого, 200. Тобто це мені треба ще ближче підійти. Добре. Давай я десь ось так підійду. Ну я думаю, з першого пострілу вони це все зроблять. Там окопи всі Все, вони бачать. Кричать. Тільки вам потрібно ще підійти. Ще. Все. Давай. Це в них потім ще досвід прокачується, як ми пам'ятаємо. Сидять, давай, сидять. Зараз ось так. Гарно, у них тут файна. О, цікаво, я побачу, як буде снаряд летіти чи ні. А ну ось так. Постріл. Ну, я побачив, як летів снаряд. Добре, все, стійте тут.
Де інженер? Інженер. Підіймайся. Давай швиденько. Зараз там в окопі будемо... О, та ти тут повністю заряджений. Слухай. Я навіть не думав. В тебе і вибухівка є. І лопата. Тобто я навіть тобі нічого... І димова шашка. Ну, знаю, давай тоді бинтів хоча б позбираємо трохи. Так, ось тут лягай. Ну, ага. Так, ага, все побачу. Треба ще одного бійця забрати. Зараз ми їх як термінаторів вдягнемо. Під прикриття, під цей. Щоб вони йшли. Чому це він такий зелененький? Що це таке? Якщо зелененький, він не зрозумів. Так, давай, напевно, димову ще візьми. Ще, щоб у тебе димові було три. Далі давай бинти ось так. Ось так. Ось так. Так, і потім мені пишіть мені, що я там довго лутаюся, бо ще щось я запитав там. В одному із відео ви сказали, так, показую все, як ти лутаєшся, як ти робиш, тому я буду показувати все, як я роблю. Це, як кажуть, гра, летсплей, летсплей формат, це коли ти граєш, а інші люди не можуть пограти, і вони дивляться і умовно теж грають. Це формат летсплею, так. Є, тепер пішли далі. Отихенько, не поспішаючи. Давай оцього, я пам'ятаю, щось там було. Димові. Я ось не знаю, може ще димову взяти. Давай 4 димових нехай буде. Чи навіть більше. Будемо димом користуватися. Він дуже багато нас рятував. Треба медика, напевно, сюди. Угу. Медик, якраз те, що потрібно. Зараз медика ще притягнемо, щоб він не їх відкачати. О, слухай, ото із протитанковою гвинтівкою, котрого я прибив в притул. Протитанкова гвинтівка мені потрібна, тому що в них там немає ні в кого нічого. Закинули підрозділ такий і виконуй. Давай. Я можу його обшукувати якось чи що? Чи як? Я просто не розумію. А якщо я натисну X, ні? Цікаво. Треба буде подивитися там. Коли від першої особи все це робиш. Так. Давай. Ось це. Гранату. Ще гранату. Давай бинт. Ще один бинт. Давай протитанкову гранату. Ну і поки... Ну і поки все. Я не знаю, що тут можна ще такого замінувати. Так, ось граната. Бинти. Може більше бинтів забрати. Навіщо йому? В нього є там граната. Давай протитанкову, напевно, залишимо. Бинтів більше заберемо. Бинти — це таке діло, повинно бути у кожного тут солдата. Кожна одиниця, кожна NPC тут. О, ось, бачиш? Десь протитанкова гвинтівка, як я і казав, і гранати вони ще. Так, все, другого термінатора зробили. Це у нас буде Ти ще... Я не хотів стріляти, вибачай. Це у нас буде термінатор-інженер. Він буде знаходитись позаду другого бійця. І коли я скажу, щоб він його підтримував потихеньку. Зараз, напевно, знаєте що? Підемо трохи розвідаємо. Так, все, будь тут.
Поки не стріляй, підтримка мені не потрібна. Ми йдемо розвідувати. І потім я притягую сюди медика. Медика притягую. Так, дуже обережно. Тому що там ще він з того боку. А давай подивимось, може тут десь є цей. Так. Бінокль. Тут нема. Тут. Наган. Зі зброї нічого такого немає. З речей. Добре. Немає, немає. Давай потихеньку, потихеньку. Будемо, як кажуть, їхню оборону прогризати. Угу. Так, тут я нічого не бачу. Ми вже до дзотів долізли. До серйозної оборони. Зараз, напевно, буде великий бабах. Так, там якесь он селище, чи що, не зрозуміло. Давай ось так виліземо, подивимось. Так, це дзотик. І така серйозна лінія оборони. Серйозно-пресерйозно. Тобто, якщо б я пішов би в лоб, вони б мене просто перебили би. Добре, давай спробуй ось так. Тихенько не О, все. Бачу перших. Сидять. Так, Мосін, а в тебе що? В тебе якась незрозуміла. СВТ. СВТ, що це за СВТ-40? Що за СВТ-40? Так, будь поки тут, дивись на них. Хто його знає, що там іще є? Мені потрібен медик. Давайте, весь підрозділ. Йдите сюди. Підемо цілим підрозділом. Умовну розвідку ми вже зробили. А мені цікаво, якщо я ось так піду, вони за мною теж будуть? А це вірно, так. Пішов підрозділом. Давайте ось тут подивимось. Точно нічого немає. І дивіться, ось сюди йдемо. А що це було? Санітар? Я так розумію, тут міни. Лікуй. Я так розумію, тут міни. Все? Відкачав його? Так, хлопці. Вставай. Де мій там інженер? Інженер у мене ось тут. Так, інженер. А ну скажи мені. Будь ласка. А в тебе немає, так? Щоб ти міни. Ага. А в кого? Я бачу в інженерів, у якихось було, що можна було міни знаходити. Розмінувальник. О! О, в тебе ось розмінувальник є. Давай, виходь.
Виходь, зараз подивимось міни. Скоріше всього, ми будемо ще в той бік йти, коли мапа розшириться на С. Просто хочу подивитися. Біг, біг, бах! Якби не санітарних, то б його там би не врятував би. Так. Хлопці. Я, напевно, вас... Shift 1 зроблю, щоб ви в мене були перший підрозділ, щоб я вас не забував. Щоб розумів, що ось тут у мене перший підрозділ. Ви поки будьте тут. Так, тепер ти. А ну, вдягай. Молодець. Ну, пішли, подивимось. Цікаво просто. Невже тут міни знаходяться? Оу. У мене питання, а розмінувати їх можна чи ні? Ось вам і пішов би тут підрозділом. Оу, ось ще міна. Капець, скільки їх тут. Диви. Прям біля краю мапи, та тут все заміноване. Хлопці, та вам пощастило, що тільки один. Диви, скільки їх тут просто їх. Це ж я міг і тим розвідником піти сюди. Все, більш мін нема? Є. Капець, скільки тут мін. Диви. Ось вам і поспішати. Коли поспішаєш в якусь пастку. Тепер я зрозумів, навіщо тут стільки багато інженерів, тому що тут і розмінування. Ля скільки. Капець. Так, в мене питання, добре. Я зрозумів, тут мін стільки, що цей. А ти можеш щось з ними зробити, не знаю. Чи ти коли розмінував умовно все? Що в тебе там є? Ну, це детектор мінний. Це, коротше, щоб зробити цей, а оце ще. Ано. Ти як ДНС по типу, так? Ано. Серйозно? Ти забрав міну? Вау! Слухайте. Тобто розмінувати ти можеш. Оце вже цікаво, ано. Ага, це вже побільше. Це вже така міна. Добре. А замінувати? Замінувати теж можу. Так. Ну тут ми будемо наступати. Але знаєш, що можна зробити? Можна зробити пастку. Якщо розмінувати ці міни. Зробити пастку, і якщо там, дивись, скільки їх тут багато. Виманити якийсь танк або ще щось. Ненормально буде. Умовно. Ну добре, тоді я зрозумів. Так, нічого поки не чіпає. Не заміновує. Давай, твоє буде зараз завдання.
Я тобі невелику відстань дам, щоб ти тут все розмінував. Так, сюди. І ось так розміновуй. Ага, тобто він може наступати вже. Коли цей розмінував все це діло. А тут я щось мін не бачу. Ти серйозно? Все, тільки ось тут було міни. Так, ну добре. Тут були міни, значить тут були тільки міни. Тепер поїхали сюди. Будемо вам все показувати. Я тепер хочу подивитися, зможу я дострелити до тих, умовно, хлопців чи ні. Дуже далеко не зможу. Дуже далеко не зможу. Угу. А ось тут я, коротше, не знаю, як пройти. Давай тебе. Сюди. Коротше, тут поруч медик є. Давай я туди. До кулеметка пролізу, подивлюсь. Треба буде подивитися, розмінувати все це діло. Глянути. То я, напевно, за лаштунками все вже зроблю. Куди його тільки все покласти, те, що розмінує. А, можна в цей інвентар цього, гармати покласти. Там в гарматі є інвентар, і можна туди покласти, нехай він там буде. Так, до кулеметика, ми потихеньку проповземо. Ну і сюди, сюди, сюди. Ну, тут нікого нема. Я просто хотів подивитися, є тут хто чи нема. Achtung! Feindliches Geschütz! Тихо. Що ти знайшов? Що це тут таке? Ну ще раз. Ще. Ага. Все, не рухайся. Кулемет! Ти бачиш? Як тут це тут звідси, звідки стріляють, тільки плюн звід наваляють з усіх боків. Так, добре. Ну давай спробуємо оцей подаруночок. Ти наскільки далеко можеш стріляти? На 210 ти можеш валити, тільки питання в тому, що ось тут стоїть і дасть воно тобі під'їхати чи ні. І набоїв тебе замало, тільки 7, тільки 7, і все, і більше немає. Капець. Тобто, якщо б я зараз би пішов, умовно, всі б ці підрозділи б лягли. А оце, що таке? Це набої? Ану. Одненький. Підійди сюди. О! 50 протитанкових цих, серйозно. Це 100 протитанкових в мене тут знаходиться. Це ж мій склад. Так. А оце вже мені подобається. 50, 100 протитанкових, 100 гранат. Та я вас тут закидаю всіх. Зрозумів. Давай сюди. Давай в цей підрозділ, куди ти був. Ну що ж, на цьому я поки завершу. Якщо вам сподобалось, ну таке, як бачите, обережне, обережне протискання через лінію оборони, там не поспішаючи. Став тоді лайку, вподобайку. І зустрінемося вже в наступній серії, де ми будемо потихеньку Севастополь брати. Так що зустрінемося у наступній серії. До побачення.